Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і сьогодні у Підкові, в Переччині, ви вже тут знаєте, як тут, що ми робимо з Едгар Петті, знаменитий шеф-кухар, і не менш знаменита Надя з ресторану Підкова, готуємо лечо. От всі знають, лечо – це консервація, а насправді у вашому варіанті що це? Лечо не те, що продається в супермаркетах у 3-літрових банках або в менших, а лечо справжнє закарпатське, що є нічим іншим, як дуже смачним овочевим рагу, але не простим, а заправленим яйцями і з домашньою ковбаскою пікніцею. Нагадаю, що це ковбаска, яка традиційно готується в Закарпатті, коптиться, складається з м'яса, спецій і трішечки паприки. Нам потрібен перець будь-який, який знайдете вдома, який знайдете в магазині, немає значення. Окрім перцю, нам потрібні будуть томати. У нас це почищені помідорки, що відразу попереджу, хто не хоче з цим втузитись, займатись, то можна спокійно. Я особисто, наприклад, вдома готую з нечищених помідор. Нічого тут нема кримінального. Далі цибуля. Ось цибулі треба багато. Ось цибулі потрібно десь приблизно стільки, як і перцю і помідор разом взятих. Зачищаємо в даному випадку болгарський перець. Якщо у вас перець ось такий великий, тобто от, то ріжемо на чверть кільця. Хочете, вирізаєте ось це біле, хочете, не вирізаєте. Ми ж говоримо про традиційну кухню, яка готується легко, а головне – в насолоду. Зараз наріжемо 2-3 помідорки. Так само можна нарізати помідори смужкою, можна нарізати на кубик. Абсолютно немає значення. Ось, ми нарізали цибулю на півкільця. Її треба досить багато. Думаю, ще одну доріжу. Ось, тепер вже досить. Ну і в завершення, щоб у нас вже вся нарізка була вже заготовлена, ми візьмемо ще пікніця. Просто фантастика. Це, як знаєте, як іспанська кухня чорізо. Ну, не та чоріза, що до пива, а та чоріза, що іспанська, справжня. Зараз беремо палачинтовку, у нас так кажуть в Закарпатті, на сковорідку, або лабош, це така невеличка каструлька з ручкою. Отже, беремо, кладемо на вогонь. Тобто, можна вдома, в домашніх умовах, на звичайну плиту, індукційну, електричну, газову, немає значення. Беремо смалець, він же масть, да? Він же топлене сало, і додаємо. Тут вже все залежить від того, що ви хочете мати в кінцевому результаті. Якщо ви хочете, щоб ваше лечо було трішки більш рідке, щоб можна було туди макати шматочок запашного білого хліба, тоді треба трішечки більше додати. І пам'ятаємо, що паприка розчиняється виключно в жирах, тому якщо ви плануєте додавати паприку у вашу страву, обов'язково використовуйте правильні жири. Я налью, вона вже трошки підтопилася. Супер. Додаємо цибульку. Багато, багатенько. А зараз вкрай важливо, щоб наша цибулька не почала смажитися, а щоб вона втомилася. Тому ми збавимо газ трішки. Ось ми збавили газ, ось ми ще збавили газ більше, трішки додали. От. І для того, щоб наша цибулька швидше спала, ну, спала, не спала, от. Тобто віддала свою вологу, ми посолимо, ну, я посолю вашого дозволу по-нашому. Щоб пришвидшити процес, накриємо кришкою. Але не відволікаємося, не забуваємо, що ми все ж таки готуємо.
А ну, чудово. Чудово. Отже, цибулька віддала свою рідину. Бачите, стала м'якенькою, м'якенькою. Ще не почала смажитись, так? Вона виключно отак от запарилась. Супер. Все готово до того, щоб ковбаску. Додаємо нашу ковбаску. Її треба трішки ось у цьому обсмажити. Але виключно до того моменту, поки вона почне віддавати свій жир. Хто як любить? Хтось любить багато ковбаски, хтось любить мало, таких не знаю. Хто мало? Так. Тому ми даємо ковбаски багато. Так. Зараз все перемішуємо трішечки. І лишаємо ще буквально декілька хвилин. Але контролюємо. Практично всі балканські країни кажуть, що лечо – це їхня національна страва. Угорці не безпідставно вважають її своєю рідною. Хочу сказати, закарпатською стравою. Так, а в Закарпатті апріорі це закарпатська страва. Фішка. От, словаки кажуть, що це словацька страва. Це свідчить лише про одне, що всі народи практично світу якось тим чи іншим способом готували овочеві рагу, лиш кожен трішечки на свій лад. І окей, в Закарпатті це лечо. І, до речі, ми можемо переходити до наступного етапу. Ми бачимо, що ковбаска почала віддавати свій жир. Як ми це бачимо, у нас цибулька почала жовтіти від тої от паприки, бачите, яка виділяється з ковбаски. Супер! У нас є всі передумови і, я б навіть сказав би, всі підстави для того, щоб додати суху, мелену, солодку паприку, а саме або закарпатську, або угорську, сегецьку, яка нічим не поступається закарпатській. І даємо її піціко. І ще піціко. Піціко – це... І потім іще піціко. Так. Зовсім трішечки, як бачите. По-нашому, по-закарпатськи трішечки. А я чую, що треба стежити, щоб не підгоріло. Обов'язково, але у нас багато жиру, тому помішуючи ми не дамо її підгоріти, але якщо жиру мало, то можна просто зняти з вогню, так, дати трішки остити. Або якщо ви бачите, що все катастрофа, тоді можна додати трішечки водички. Нехай це буде холодна вода. Ми ж додаємо трішечки. Нічого страшного. Тому що паприка, по своїй суті, вона як і преподнесе страву, так само вона може її, так би мовити, за мить вбити. Даємо наш перець. Нарешті. Я так підумав, що лечо це лише болгарський перець. Зазвичай в Закарпатті ми використовуємо навіть не болгарський перець. Лечо найкраще смакує саме в сезон нашого файного такого жовтого, ватзеленого перцю. Він є аромато- і смакоформуючим у цій страві. Болгарський перець теж окей, підходить, хоча він є більш водянистим, тому він видає більше вологи і менш ароматним. Закарпатці знають, який перець додавати. А де візьме людина з Вінниці або з Києва, або з Чернігова наш закарпатський перець? А болгарський візьме, тому хай готують болгарський. Ну, не є проблем. Є пошта. Заглянемо всередину. Прекрасно. Якраз настав час додати наші томати. Прошу вас, так, додайте трішки. Круто. І трішечки посолимо обов'язково. І особо мішати не треба. Бажано взагалі тільки от стряхувати, або ось так от трішечки дати, щоб ось ті соки розподілилися. Зараз томати наші спадуть, віддадуть свою рідину. Для пришвидшення процесу ми накриємо.
Ну, і, в принципі, ми вже практично на фініші, буквально декілька хвилин. Так, беремо яєчка і 4 штучки. Сюди додаємо. Хорошо. Ну, по-нашому. По-нашому, так. Ну і як? Ну, звичайно, по-домашньому вилкою у нас традиційна страва, яка з легкістю готується вдома. Якраз. Якраз. Ось. І що ж буде показником того, що наше лечо готове? Правильно, коли приготуються яйця, тобто коли все побіліє. Я завжди роблю трішечки ось так, щоб яєчний білок, ось ця от яєчна маса проникла, але в той же час, щоб ми не порушили структуру. Дехто полюбляє додавати ще сметану. На Закарпатті, Закарпаття поділилося навпіл. Хтось полюбляє зі сметаною, хтось з яйцями, а хтось полюбляє і з сметаною, і з яйцями. Вибір за вами. Я вам раджу скуштувати і те буде лечо 100%, і те буде правильно, і те буде смачно. Можемо їсти прямо звідси. Можемо. Але обов'язково макнути хліб туди, відкусити, але обережно гаряче. Фантастика. Гаряче. А тепер взяти подути. Мені оцей вже смак, оце суміш перцю болгарського. Опа. І пікниця. Утікла від мене. Можете повірити, від нас нічого не тече. Все оце ми зараз приговоримо, а ви підписуєтесь на канал Костянтин Грубич. Заходьте на сторінку до Едгара Петті. Приїжджайте в Підкову, Перечин, і будете щасливі!